На фестивалу фолклору «Руснацко-Косурська жатва» по перший раз у центральній частці участвували і дзецінські ансамблі. На четвертку емісії «Добрий вечір, Войводино» будете мати нагоду у цілості відзіти їх наступ. У предложенню будемо емітувати емісію зо з нашої архіві о новоораховських салашах. Увідіться і приповідку о соживоту руського і німецького народу на тих просторах. Добрий вечір, Войводино, наш четвертак на 20 годин.